500 ялинок готує для краян Коломийський держлісгосп. Придбати новорічний атрибут можна на території господарства, що у Нижньому Вербіжі. Окрім зеленої красуні, тут пропонують хвойні гілки та святкові композиції. А от браконьєрів лісівники попереджають – незаконне вирубування зелених насаджень карається законом. Хвойні дерева – незмінний атрибут новорічно-різдвяних свят українців. Якщо, наприклад, на Хмельниччині попитом користується сосна, то на Прикарпатті – смерека та ялина європейська. Має свої вподобання і Коломийщина, розповідають лісівники. В нашому регіоні дуже люблять ялицю білу. Оце от якраз біля неї ми стоїмо, маленька, гарна. Ми її називаємо просто ялинкою. Загальна площа Коломийського держлісгоспу – 27 тисяч гектарів. 25 тисяч – це лісові землі. І лише 8% з них складають хвойні насадження. Цього року для мешканців міста і району держлісгосп готує 500 ялинок. Їх вирубують обабіч доріг у 46-му кварталі, який розташований у Печеніжині. І цьогоріч використовується для новорічних рубок. Придбати ялинку можна на території господарства, що у Нижньому Вербіжі. Дерево зрубають під ваше замовлення, яку треба заввишки, завширшки і на який день. Окрім зеленої красуні, тут пропонують хвойні гілки та святкові композиції. Маленька ялинка висотою до 1.60 м, 80 г – до 2 м. Я, наприклад, собі додому то роблю завжди композицію. Беру гілку ялиці, беру гілку, наприклад, ще смереки, беру гілку туї, ялівця і роблю композицію. І повірте, що може знайти набагато краще, ніж ялинка така. Вічнозелені сосни, ялини та ялиці поглинають вуглекислий газ, затримують пил, сажу, різноманітні токсичні, канцерогенні та радіоактивні речовини. Виробляють кисень, очищують повітря. Своїм корінням вони укріплюють ґрунти, вразливі до ерозії, поглинають та втримують надлишок води. Ялинка заввишки 1,5-2 м у природі росте від 8 до 12 років. Як визначити вік ялинки? Для ялинки це дуже, дуже просто. Можна порахувати між гілками, скільки є проміжутків. От, наприклад, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 і додайте 3. Цій ялинці десь приблизно 13 років. Вона дуже довго ростуча. Вона перших 4 роки, ну як називається, у нас називається сидить в розсаднику. Тобто вона дуже маленька і не йде вверх. Лісівники просять людей бути свідомими і небайдужими до природи. А браконьєрів попереджують, незаконне вирубування зелених насаджень карається законом. Адмінпорушення – це в розмірі від 85 до 170 гривень. А завдана шкода, от, наприклад, одного дерева діаметром до 10 см – 399 гривень 27 копійок. Тобто, якщо ви зрубали одну ялинку висотою до 1 м, це буде для вас штраф 484 гривні. Лісівники розпочали передсвяткові рейди. Одного чоловіка вже оштрафували. Основні обов'язки нашого лісництва – охорона лісу, заготівля лісу. Стараємося, щоб не було вирубки. Порушенням закону є і реалізація новорічних ялинок, яка повинна проводитися лише за наявності електронного маркування. Тому до людей прохання не купувати новорічні ялинки сумнівного походження і не сприяти незаконному промислу, який завдає шкоди довкіллю. Покарання за незаконну торгівлю передбачене статтею 246 Кримінального кодексу України, яке карається штрафом від 300 до 500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, або ж арештом до 6 місяців, обмеженням волі до 3 років чи позбавленням волі на той же термін. Оце є так звані бирки, які чіпляються на новорічні ялинки. Вони мають бути зачеплені, є у них тут така смужка, закладається, протягується і вона стопориться. Тобто вже назад ти її вже не витягнеш. По даних бірках можна визначити код. Бачите, пише код, можна просканувати її на мобільний телефон чи спеціальний пристрій і визначити по цьому коду, де була заготовлена дана ялинка, коли заготовлена і ким заготовлена. Це буде законна ялинка куплена. А ще у лісгоспі можна придбати маленькі саджанці, які вони вирощують з власного якісного насіння. Посадити у горщики вдома і мати завжди живу зелену красуню. І цю ялинку на Новий рік заносять гарно до хати, ставлять. А потім на літо її виносять, і вона собі далі росте. Якщо ж вам не принципово, то можна прикрашати до свят і штучні красунні ялинки, які сьогодні пропонуються у широкому асортименті. Новий рік, він прийде на наш поріг. Галина Досин, Андрій Гарещук з Коломийського держлісгоспу для подій телеканалу НТК.